Іван Шмако вже багато років мешкає у багатоповерхівці на житловому масиві Тополя. У будинку централізоване теплопостачання, але в квартирах взимку не так тепло, як хотілося б. Каже, останні роки, хоч і теплорозподільний пункт в них поряд, в оселі доволі прохолодно. В той же час комунальні витрати просто спустошують гаманець. Прохладно, буквально, років 5 останніх точно прохладно. Я недоволен, например, количеством денег, которые мы платим за отопление и тем качеством отопления. Я очень недоволен, при том, что у нас счетчик в доме стоит. У нас потребление считается очень гуманное. Все равно це недостатньо. Щоб змінити ситуацію з опаленням, у Дніпрі комплексно ремонтують котельні. Цього року модернізували найбільшу в місті по вулиці Космічній 10. Вона опалює житлові масиви «Перемога» та «Сокіл». Це майже 200 тисяч дніпрян. Аби вона безперебійно і якісно забезпечувала квартири теплом, котельні цілком замінили один із 5 котлів. Що дали цей котел? Це складаючися, як говориться, одну із сердець, яка цього залу знаходиться. На ньому починається весь плавний пуск, на ньому починається запуск отопительного сезона. Как бы остальные котлы потом подключаются и идут в работу. Поскольку этот котел очень важен и он как масштабно здоровый, поэтому если будет температура свыше 20 градусов или 15, без него просто не будет того качества КПД тепла выдачи населения. У міськраді кажуть, програма з модернізації міських котелень триває понад 4 роки. До робіт підходили комплексно. Замінювали та ремонтували котли, насосне і технологічне обладнання, газові горілки. Завдяки цьому економія блакитного палива по окремих котельнях нині досягає від 35 до 55%. В следующем году у нас под модернизацию попадает еще 19 котелен. Это точно такая же будет комплексная реконструкция. Мы приобретаем самое дорогостоящее оборудование, самое энергоемкое, самое современное. Готуючись до зими, комунальники капітально відремонтували 40 котлів, встановили понад 35 нових насосів та замінили велику кількість теплоізоляції на трубах. Кажуть, залишилося зробити ділянку довжиною десь 35 кілометрів, щоб повністю закрити це питання. Тож Дніпро готовий до опалювального сезону, переконують міські посадовці. І як тільки з'явиться потреба, котельні почнуть подавати тепло до шкіл, садків, лікарень та житлових будинків. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».